Президент Володимир Зеленський запровадив нові санкції проти 51 росіянина. Серед них науковці та генеральні директори заводів. Окрім фізичних, під санкціями 220 юридичних осіб, пов'язаних із РФ та Білоруссю. Докладно про це поговоримо з Олегом Устенком, радником президента України з економічних питань. Я вас вітаю, слава Україні! Вітаю, героям слава! І почнемо з бюджету РФ. Дефіцит його вже перевищив прогноз на весь 2023 рік. Якими є основними факторами, що призвели до цього? Який інструмент санкцій виявився найбільш ефективним? Чи це Кремль, який просто всі фінанси направляє на оборонку? Ну, ні. Дефіцит державного бюджету дійсно в Російській Федерації вже набагато більше, ніж прогнозувалося на цілий рік. І якщо, скажімо, там в перші два місяці дефіцит державного бюджету в них був великим, приблизно на рівні біля 2 трильйонів рублів, потім він збільшувався і на кінець вже першого кварталу складав майже 85% взагалі тієї стелі, яка була в них запрогнозована на цей рік, то вже за 4 місяці цього року дефіцит державного бюджету у них складає більше ніж 3,2 трильйони рублів, тобто він набагато перевищує ту стелю, яка була на цей рік встановлена. Встановлена була на рівні біля 3 трильйонів рублів, і в них немає можливості фінансувати цей дефіцит. Чому це відбувається? В них залишаються великими витрати. Витрати, більше того, вони намагаються збільшувати. Це все, що стосується їхньої армії. І не тільки армії, а й їх репресивного апарату. Все ж таки не забувайте, що ми говоримо з вами про повністю тоталітарну державу. І в тоталітарній державі дві великі витрати завжди існують. В першу чергу це репресивний апарат, і друге це військо. Там вони витрачають більше і більше. Додайте туди ще, якщо хочете, ну, я навіть не скажу стимули, а такі заманішки, які вони використовують для тих, кого намагаються затягнути до свого війська. І там треба виплачувати теж достатньо високі, робити достатньо високі виплати. На це коштів немає, але вони їх підвищують, і начебто по бумазі вони проходять як існуючі. А стосовно дохідної, це що стосується витрат. Зрозуміло, що в витратній частині вони не збільшують нічого, все, що стосується соціального сектору. Начебто йде розмова на паблик з приводу того, що вони будуть якимось чином коригувати на рівень інфляції, але це більше схоже на таку фількіну грамоту. Що стосується дохідної частини державного бюджету, то тут діють всі, звичайно, санкції, але я все ж таки виділив все те, що стосується їхнього енергетичного сектору. Енергетичний сектор – це в першу чергу їхня нафта і їхній газ. І навіть не дивлячись на те, що наша позиція, я маю на увазі України, була на тому, щоб стеля на нафту мала бути встановлена на рівні $30 за барель, а її встановили вдвічі більшою, на рівні $60 за барель. Ось тому Україна зараз активно працює на цьому напрямку, щоб її продовжували зменшувати. І спочатку зменшили до 45, а потім знов таки до тих $30 за барель, яку ми хочемо. Але це зменшення, навіть не зменшена стеля, а в такому рівні, як вона є. Плюс ще і те, що вони втрачають надходження від газу, це мінус 40-45% від їхніх газових та нафтових надходжень, які вони прогнозували на цей рік. І зрозуміло, що якщо продовжувати зменшувати ту стелю, то в них просто не буде залишатися можливості витримувати будь-які дефіцити. Ну і коли в тебе є дефіцит, коли мова йде, скажімо, в нашому випадку про Україну, да, в нас є дефіцит державного бюджету. Наш дефіцит державного бюджету повністю перекривається в першу чергу за рахунок наших союзників. Ми вже багато разів з вами чули, включаючи останню зустріч Великої Сімки, де виступав президент Зеленський з приводу того, що Україна буде підтримана по всіх напрямках, включаючи і фінансовий напрямок. І це лунає спочатку взагалі цієї жахливої агресії Росії проти нас. Ми повністю перекриваємо наш дефіцит. В них
них такої можливості немає. В них є лише дві можливості перекрити цей дефіцит державного бюджету. Або друкувати кошти, на що вони йдуть. І я розумію, що навіть ті меседжі, які ми зараз чуємо від їхнього центру банку, вони свідчать про те, що готуються до інфляції. Вони говорять про так звану проінфляційну політику, що відповідає дійсності, навіть якщо там дивитися за цінами, які в них є на полицях в супермаркетах, і ціни, які в них є на споживчі товари, там дуже чітко видно, що інфляція набагато більша, ніж та, про яку звітує їхній Держкомстат. А якщо другий напрямок, який вони теж будуть намагатися використовувати і вже почали його задіяти, це економити на всіх тих, що не відносяться до війська їхнього і не відносяться до їхнього репресивного апарату. Оцей репресивний апарат може затикати рота тим, хто не відноситься до нього, тому треба збільшувати там видатки, а можна продовжувати зменшувати видатки на все, що не стосується війська і не стосується репресивного апарату. Ця дорога в кінці кінців має розбити повністю російську економіку, бо якщо в тебе немає можливості фінансувати дефіцит, а в них її немає, бо навіть якщо згадаємо перші пакети санкційні, які були прийняті, вони повністю відрізали Росію від зовнішнього ринку запозичення капіталу, тому в принципі і вибору-то немає. Вони знаходяться на тому шляху, коли просто корабель під назвою російська економіка в кінці кінців повністю розіб'ється у рифи, які повно зараз вибудовано в морі саме цими санкційними пакетами. І це ще, до речі, не кінець. Пане Олеже, в них немає можливості покривати дефіцит, але в них лишається можливість виробляти ракети. Як повідомляють УГУР, 70 ракет різного типу вони виробляють щомісяця. То що не працює у санкціях? Які стратегії в них є обходити санкції? Найбільш такі явні, те, що ми знаємо. Те, що стосується того, які стратегії використовують росіяни, російський уряд саме з точки зору обходу цих санкцій, це я б порівняв би з такою позицією тараганів, коли в гуртожитку студентському є якісь щілини, і з іншої кімнати ці тарагани будуть намагатися залізти у вашу власну кімнату, бо там є ці щілини, і тому якраз і позиція всіх, хто займається санкціями проти Російської Федерації, це намагатися заклеїти ці щілини. Якщо ми говоримо про ці щілини, вони використовують так званий імпорт через треті країни. Скажімо, країни, які відносно дружні до них, або країни, які думають, що вони можуть зараз заробляти кошти на цьому паралельному імпорті. Мова йде і про Білорусь, мова йде і про Казахстан, мова йде і про декілька інших країн, але це всі розуміють. Розумієте, коли мова йде про світову торгівлю, це не означає, що ти можеш там щось приховати. Ти можеш приховувати 10-100 мільйонів доларів, а якщо мова йде про такі значні суми, тим паче, які відносяться до дуже так званого нехарактерного імпорту до третіх країн, скажімо, якась країна, Білорусь, в якийсь період часу починає споживати більше якогось товару, особливо якщо відноситься до високотехнологічних товарів, ніж вона споживала попередні 10 років. Це дуже видно і по статистиці, це дуже видно і по руху товарів, і тому відповідно і відпрацьовується накладання так званих другорядних санкцій. І оці другорядні санкції – це санкції, які будуть стосуватися цих третіх країн, які допомагають Росії обходити ці санкції. І треба розуміти, що зараз тоді на вагах буде для цих країн, для цих третіх країн, з одного боку, можливість начебто не заробити на всьому цьому, але втратити на цьому можна буде набагато більше. Навіть якщо мова йде про 1-2 мільярди доларів, які вони намагаються заробити, уявіть собі, що всі ці країни, більшість цих країн, вона пов'язана із світовою економікою, і це не те, що 100% просто торгується з Російською Федерацією. Тобто ви вважаєте, що Вірменія все ж таки може відмовити Росії? О, я впевнений в тому, що це буде здійснено. Це просто ти не можеш відмовити в даному випадку лише в тому,
В тому кейсі, коли майже 100% власного експорту ти продаєш на територію Російської Федерації. Це точно не випадок з Арменії. Вони розуміють це, і вони теж після всього, що відбулося в попередньому році, ця війна, яку вони розпочали, я маю на увазі Росія проти нас, всі розуміють в світі, що залежати від Росії – це не просто небезпечно, а це в кінці кінців штовхає будь-яку країну до колосальних ризиків. Тому і Вірменія, і інші країни, які зіштовхнулися з цим, вони це розуміють, і вони будуть намагатися відходити від цього якомога швидше. До речі, добрий приклад – Європейський Союз, який достатньо сильно до 24 лютого попереднього року залежав від енергоресурсу Російської Федерації. Подивіться зараз. Нафту тобто все можливо, аби була ціль і єдність. Пане Олеже, я вам дякую за те, що роз'яснили так докладно все, і за те, що знайшли час для нас. Це був Олег Устенко, радник президента України з економічних питань.